30 депутатів засвідчили легітимність 6-ї позачергової сесії Тячівської районної ради. Не оминули процедурні моменти і перейшли до порядку денного, у якому 10 питань. Саме важливе, ми повинні були передати весь протитуберкульозний заклад на рівень, на обласний рівень, на третинний рівень, що і депутати зробили. Тому що є можливість профінансувати його через агенцію, і для цього необхідно було передати його на обласний рівень. Це пов'язано з тим, що там давно розпочата велика будівля, вже як буде протитуберкульозна лікарня, і вона, скажімо, будується через управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Є там виграний грант на досить велику суму. По нашим даним, це припаде на десь порядка 5,2 мільйона євро для того, щоб закінчити це будівництво і обладнати сучасним обладнанням. Затвердили програми, зокрема розвитку зовнішньоекономічних зв'язків, транскордонного співробітництва, інвестиційного іміджу, туризму та рекреації, на яку передбачили 3 мільйони 260 тисяч гривень до 2020 року. Для реалізації програми створення та накопичення районного резерву матеріально-технічних засобів для попередження і ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та їх наслідків на 2017 рік спрямували понад 990 тисяч гривень. Виділилося це на оплату робіт, які були здійснені в минулому році. Є певні зобов'язання по водозахисним спорудам. Зробити десь берегоукріплення, десь нагорнути як дамбу, ну, тому що прийшли порушення, у нас велика біда і в селі Калини, в селі Ганичі, Дубове, Красна, Ущерна, Вонігова. В общем, у нас дуже багатьох сел, Нересниця, Вільхівці, дуже багатьох селах є проблемні питання. І щоб ще паводку їх такого не було, щоб хоча б захистити цей період. Також затвердили програму забезпечення функціонування інфраструктури на об'єкті будівництва на території Тереблянської сільської ради житлового комплексу, об'єктів соціальної сфери та інженерно-транспортної інфраструктури для відселення жителів СМТ Солотвино. Проблемне питання Тереблянський цей комплекс, який побудований, скажімо, не знаю, як, і в нас оце є, ну, скажімо, головна боль, яку сьогодні треба вирішувати. І сьогодні ми частково там виділили кошти для сплати комунальних послуг. Сьогодні вчергове ми прийняли звернення до Кабінету міністрів визначити статус житла, нема визначено. Потім є роботи, які не виконані, залишилися невиконані роботи, щоб виділили кошти, завершили ті роботи, які не виконані. Ну і третє, що саме важливо, після того, як цей комплекс був збудований, правоохоронні органи вилучили всі документи. І зараз немає і документів на цей комплекс. Далі перейшли до затвердження звіту про виконання бюджету району за 2016 рік та внесли зміни на 2017. І на сам кінець заслухали інформацію очільника прокуратури. Минулого року в інтересах держави місцевої прокуратури приділено 19 позовів на загальну суму 15,4 мільйона гривень. Судами задоволено 16 позовів місцевої прокуратури на суму 45,5 мільйонів гривень. Набрали законної сили рішення судів на суму 33 мільйони, а реально виконано рішення судів на 32 мільйона гривень. Державну власність повернуто 44 гектари землі. Засідання тривало 40 хвилин. Вперше за кілька років депутати 7-го скликання спрацювали злагоджено і у рекордно короткий термін затвердили всі рішення порядку денного.